Дронів забагато не буває. Це добре знають ті, хто працює з ними у війську або ж постачає їх українським захисникам. Тож наша колега-волонтерка Тетяна Діяк, яка на фронт відправила не одну бойову пташку, та її брат-воїн ЗСУ Андрій, відкрили у Львові міні-цех зі збору безпілотників. Які дрони і для кого складають та якої допомоги потребують, зараз розповість Святослав Дробчук. Дрони Таня з братом складають не самі, а з командою однодумців. З десяток людей вже більше місяця зустрічаються декілька разів на тиждень – після роботи чи у вихідні. І під керівництвом досвідченого інструктора збирають безпілотники, трьох букв у назві яких так бояться росіяни – FPV. Ідея з дронами в мене появилася ще отам на нулі. Нам почали підвозити оці FPV-шки. І до мене часто їздив мій хороший знайомий волонтер, і я ж типу Олегу кажу, ми ж то ж самі можемо робити, правда? Більшість з тих, хто долучився до команди, досі з дронами справи не мали. Але на виробництві процес організували так, щоб заняття було у кожного. Наприклад, тут складають основу майбутніх безпілотників. У FPV-шок вона універсальна. Це йде основа корпусу нашого дрона, кріплення, які ми подальше збираємо все докупи. Це разом і передаємо для встановлення наступних деталей, які були спаювані. Спаювання – це ще один етап. Робота ювелірна. Аби все зробити як слід, має бути якісне обладнання. Особливості пайки такі, що деталі дуже дрібні, контакти дуже близько один до другого. Головне, щоб їх тут не законтачити, бо просто мати хороше обладнання, мати хороший паяльник, мати хороший флюс. Поганий паяльник, відповідно, погано гріє. Відповідно, деталь перегріта, деталь не працює. Чи не найважливіший етап у всьому процесі – калібрування дрона? Зараз ми перевіряємо акселерометр. Кожен рух нашого дрону має відповідати руху, який на екрані. Від цього залежить, чи полетить він вперед, коли ви натиснете вперед, чи полетить він в бік, коли ви натиснете в бік. Цим займається той, хто і навчає команду. Військовий з позивним Google, штатний інструктор взводу БПЛА однієї з бригад ЗСУ. Як і одноіменний пошуковик, він тут знає все. Від того, як ти налаштуєш, або він полетить вверх і прямо, або він з тебе кортеться і полетить десь, не туди, куди потрібен полетіти. Бували такі випадки, коли хлопцям привозили дрони, на тобі, коробка, 10 штук. Налаштовані? Так. Ти впевнений? Так. Хлопці з ним йдуть 4 км по полю бою, виходять на передову. Він робить сальто і влітає майже в кінця. І тому отут маєш перевірити взагалі все. От прям кожен винтик, кожну стяжку, кожне налаштування. Тому що там у хлопців цієї можливості можна і не бути. Окрім того, що Google допомагає команді правильно збирати і прошивати дрони, перед відправленням він ще й тестує їх у повітрі. Є тут можливість і повчитися літати. Щоправда, поки лише на симуляторі. За понад місяць роботи Таня з братом і хлопцями зібрали вже 10 дронів. Усі відправлять 80-й бригаді. Одна така пташка здатна переносити 2 гранати вагою 800 грамів чи 60-міліметровий снаряд. У 80-й є окрема рота розвідки, яка спрацює саме з дронами. Ми сконтактувалися безпосередньо з ними. З ними склали увесь перелік комплектуючих, з якими вони працювали, які в них вже перевірені. І відтак разом ми зробили перше замовлення, і ось ці пташки полетять до них. Нині це чи не найдешевший засіб на озброєнні ЗСУ для знищення ворожої бронетехніки і не тільки. Це спис, який знищує все. Причому неважливо, що це. Це може бути піхота, це може бути укріплений бліндаж, це може бути бойова машина піхоти, це може бути танк, будь-який танк. Це може бути що завгодно, але в руках досконалого пілота, який знає свою справу, це попіл. Собівартість одного такого хендмейд-дрона – 13 тисяч гривень. Деталі замовляють з-за кордону, і вони дорожчають. Допомогти можуть донати. Тож, якщо ви хочете долучитися до справи, скануйте QR-код, який бачите на екрані, або записуйте номер карти 5375-41-12-12-85-86-79 і донатьте. Кожна гривня – це ще один крок до дрона для знищення московитів, а це наближає нашу перемогу. Святослав Драбчук, Юрій Кісь, програма «Очі».